Чи бачите ви презентацію? Так, так, бачимо. Добре, якраз на весь екран. Так. Тож, сьогодні ми зустрілися, щоб поговорити про інноваційний інструмент сучасного фізика. Так склалося, що рік, ну, більше року, ми зіткнулися з такою проблемою, що нам потрібно було налагоджувати освітні процеси і використовувати усі наші знання, які ми мали до цього. Ну, мені трішечки пощастило, тому що кафедра фізики кристалів, де я працюю, їх на фізичному факультеті Національного університету імені Каразіна, 3 роки тому запропонувала мені пройти інноваційні технології дистанційного навчання. І цей курс було опановано на базі електронного центру навчання Харківського національного Каразіного університету. І завдяки цим знанням було легше мені адаптуватися до освітнього процесу. І так, я розумію, що ми плануємо і проводимо освітні процеси в університеті. Це, ну, трішечки не так організовано, як у школі. Але у мене є таке ще, як то кажуть, додаткова робота, ну, вона не робота, вона так волонтерська діяльність. Я займаюся профорієнтаційною діяльністю і проводжу заняття з дітьми, які навчаються у школі. І таким чином інтеграція знань, які ми отримали в дистанційному центрі електронного навчання та практичні мої заняття з учнями можуть давати такий пласт, такий фундамент практичного досвіду, з яким би мені хотілося з вами поділитися. Ну, я дуже-дуже вдячна за запрошення освітньої траєкторії. Це вже наша друга зустріч. Ну, тільки добрі такі емоції, тільки багато позитиву, який я отримую при спілкуванні безпосередньо з пані Галиною, а також з аудиторією, яка оточує мене. Я так розумію, що всі мене чують, але в мене таке було питаннячко. Ну, вже мене представили, але що я хотіла сказати, оці QR-коди можна подивитися роботи в ResearchGate, це наукові роботи. Я веду освітній блог, освітні технології, сучасні освітні технології. Маю невеличкий YouTube-канал, де є декілька напрямків роботи. І безпосередньо Facebook-сторінка, якщо ви заходите до соціальних мереж, я відкрита до спілкування, можете задавати питання, приєднуватися, можливо, якийсь спільний проєкт ми можемо організувати. Тож, хочу познайомити вас із змістом нашої сьогоднішньої зустрічі. Я так розумію, у нас є десь до годинки. Ну, як ми будемо працювати, це залежить від нас. Я люблю не тільки монолог, а мені дуже подобається діалог. Якщо є питання, то воно починаєш відповідати, і час спливає досить швиденько. Але якщо монолог, то ти дав інформацію, яку ти мав, поділився усім, і все, і тобі більше нічого сказати. То зустріч минає швидко. І я ще казала своїм колегам, кажу, в мене буде зустріч з викладачами фізики та астрономії, я так хвилююся, тому що в мене до годинки. І у них були такі очі, вони кажуть, як, ціла година? Я говорю, так, ціла година, розумієте, кандидатську потрібно 20 хвилин і все, це праця 3 років, а тут ціла година. Але я сподіваюся, що ми цю годину плідно попрацюємо, і ви отримуєте безліч корисної інформації, яку ви можете впроваджувати у своїй роботі. Тож, перше питаннячка, що може фізичний факультет дати, які шляхи співпраці ми можемо запропонувати безпосередньо вчителям фізики та астрономії. Далі, детальніше познайомлю вас із курсом «Фізика для вчителів», який розроблено на в центрі електронного навчання Каразінського університету.
коли ви оформлюєте Google форму для того, щоб під'єднатися до цього курсу, то там є питання, чи плануєте ви сплатити за сертифікат таку-то суму. Ви можете написати, що так, я планую, і адміністратор вас вносить до цього курсу. Я наполягала, щоб усі бажаючі, як вчителі фізики та астрономії, які планують впроваджувати інноваційні технології в освітній діяльності, мали доступ абсолютно безкоштовно до усіх матеріалів цього курсу. Єдине, що я не можу видати вам сертифікат, тому що сертифікат це вже на платній основі і видається безпосередньо цим центром, і я не впливаю на це. Але все, що залежало від мене, це поділитися практичним досвідом інноваційними інструментами, які можна використовувати на уроках фізики та астрономії. І я думаю, що ці інструменти було в цей курс було наповнено, і більш детальніше ми про це сьогодні поговоримо. І останнє, додаткові онлайн-ресурси для фізиків, які можна використовувати в освітньому процесі. Що пропонує кафедра фізики кристалів? Це як очна, так і дистанційна співпраця. Що стосується дистанційної співпраці, подивіться, перше, це для усіх абітурієнтів, які складають ЗНО з фізики, розроблено дистанційний курс підготовка до ЗНО з фізики, і цей курс абсолютно безкоштовний. Потрібно просто зареєструватися і мати доступ до усіх матеріалів цього курсу. В чому є такий ще бонус? Якщо на форумі пишуться питання, то цей курс, він закріплено за декількома викладачами, один з викладачів – це я, ми відповідаємо абітурієнтам на питання або даємо посилання, де можна цю проблему вже розв'язано. Далі, для абітурієнтів зроблено і ведеться група на Фейсбук, називається «ЗНО фізика». Ну, як мені показала практика, що Фейсбук – це мережа не для не для такого року дітей, як 16-17 років, а більш для, для вчителів, тому ця група трішечки переорієнтовується і вже публікуються не тільки завдання по ЗНО, а й будь-які методичні рекомендації або методичні інструменти, або якісь матеріали стосовно викладання фізики. Далі блог «Сучасні освітні технології», де є багато напрямків, і один із напрямків – це ЗНО по фізики складання, і більш детальні публікації, пов'язані із роботою фізичного факультету і можливості фізичного факультету. Далі вже група фізика Телеграм. Тут більше матеріалів, скажімо так, посібники, книги, підручники, все, що стосується фізики. Ну, багато одним із моїх напрямків роботи це є цікавий експеримент для дітей різного віку і публікуються якісь розробки або книги стосовно цього. Також є YouTube-канал, де є декілька напрямків. Один із них – це імерсивні технології в навчанні, технології доповненої та віртуальної реальності, усі проєкти, на яких було залучено мою присутність як наукового консультанта, або проєкти, з якими я безпосередньо самостійно знайомилась і перевіряла на практиці, як дійсно працюють ці чи інші ресурси і чи дійсно вони безкоштовні. Так, і останній ресурс – це Discord. Можливо, ви знайомі з цією програмою, це геймерівська платформа, але мені її запропонували мої діти, вони сказали, це так зручно, ми там
Ну, все знаємо. От туди ми будемо обов'язково приходити і все робити. Ну і рік, більше року було створено цю платформу, і я можу сказати, що досить є свої переваги. По-перше, можна робити такі зустрічі, як у Zoom, вони абсолютно безкоштовні. І усі матеріали, які по каналам можна їх розсортувати, вони зберігаються. Тобто в мене є декілька каналів, ну це окрема тема. Якщо комусь цікаво, як там працювати, зареєструватися, то можна ділитися моїм екраном, дивитися папочками там і все таке, як це працює. Але безпосередньо я вас запрошую, можна закуарити цей код і зайти в цю нашу спільноту. Що представляє собою дистанційний курс «Підготовка до ЗНО»? Він абсолютно безкоштовний, ви заходите за посиланням, яке є. Я вам надала презентацію, і на кожному слайді є посилання, куди переходити. Тож, ви можете запропонувати своїм учням скористатися цією можливістю. І немає реклами, немає ніяких там підводних каменів, як то кажуть. Це все дійсно безкоштовно, абсолютно. Далі. Що стосується профорієнтаційної діяльності, я вже сказала, що я працюю на кафедрі фізики кристалів і завідувач нашої кафедри – це Борис Гриньов. Людина дуже многогранна. По-перше, він людина, яка встигає все. Я не знаю, скільки годин у добі у нього, але це людина, яка має безліч ідей і рухає вперед. Тобто розвиток, розвиток, розвиток. Він каже, хто не шукає можливостей, тот говорить, що все погано. То ми надихаємося. І як результат співпраці з таким потужним інститутом монокристалів, а кафедра фізики кристалів є базовою кафедрою для підготовки фахівців для цього величезного наукового монстра, то можна ознайомитися про здобутки Інституту монокристалів і безпосередньо фахівців, які вийшли із кафедри фізики кристалів. Це скріншот зроблений спільноти у Дискорді фізичний факультет, новини публікуються, турніри, фізика для дітей, доповнена реальність, augmented reality – це англійською мовою доповнена реальність, фізики жартують, ну, STEM трішечки, тобто усі такі напрямки, які актуальні, можна нічого не писати, це не обов'язково приходити і щось там звітувати, ні. Ви тихесенько можете подивитися, відзначити, що вам подобається, що ні. Ну, я вже сказала, що університет приділяє велику таку увагу до профорієнтаційної діяльності. Ну, ми знаємо, чому. Зараз не в фаворі такі спеціальності, як фізика, математика, хімія тощо. Але ну, потрібно доносити до молоді, що це актуально. І без цього не може бути науково-технічного розвитку. Ми не забуваємо про вчителів, і ось створений такий курс «Фізика для вчителів». Я ще хочу вам сказати, що усі матеріали цього курсу абсолютно безкоштовні. Навіть якщо у формі, у Google формі таке є питання, що ви обов'язково повинні щось платити. Ніхто не буде телефонувати і просити вас сплачувати. Це було моє прохання – відкрити усі матеріали. От єдине, що ви не можете відправляти завдання. І все. Все інше ви можете користуватися. Але потрібно зареєструватися. І вас внесе не я вношу, а це центр електронного навчання, адміністратор центру вас вносить, і ви будете як вільні слухачі. Тобто це нічого не потрібно вам буде, ніяких не буде стягнень, як то кажуть. Ну, більш детальніше про матеріал, який є в цьому курсі, перше,
як застосовувати STEM на уроках фізики, ну, STEM, Science, Technology, Engineering, Math і деякі практичні моменти, практичні розробки було покладено в основу цього курсу завдяки роботі STEM IR Club Science Around Us. На кафедрі фізики кристалів працює такий клуб. Цей клуб вже працює більше 3 років. Я його керівник, і мені захотілося поділитися досвідом, як народжується таке заняття. Ну, ми ще додаємо трішечки англійської мови. Для чого? Ну, для того, щоб можна було подати якийсь свій міні-проект на міжнародний конкурс. І щоб дітки мали змогу поспілкуватися, аби написати якесь там ядро цього проєкту англійською мовою. Ну, ми знаємо, що ну, це добре, коли ми вміємо спілкуватися ще і англійською, як то кажемо. Ну, зараз, на сьогоднішній момент, ми занурилися у проєкт Climate Change, можливо, ви чули. Це міжнародний проєкт, потрібно провести декілька занять, і родзинкою цього проєкту, що ти на платформі можеш знайти клас з будь-якої країни. У зручний для тебе час, це онлайн-зустріч. Ми брали участь минулого року з нашим клубом, і ми зустрічалися з вчителями з Аргентини, Марією, Марія Лопес, з її групою. Ну, це було неперевершено. По-перше, для мене це був перший мій life experience, як то кажуть, але я отримала масу задоволення, і діти розуміють один одного. Це... Ну, це максимально реальне середовище, коли ти не можеш брати і використовувати російську чи українську. Тобто вони розуміють іспанську, ми розуміємо російську або українську. Все. І нам потрібно якимось чином порозумітися, задати питання, відповісти. Ну, це класно. Формувальне оцінювання, сервіси для створення тестів, інтелект-карти або сучасні шпори, як можна створювати, як використовувати QR-коди, онлайн-інструменти для організації цікавих практичних занять. І остання тема – це доповнена реальність на уроках фізики та астрономії. Ну і більш детальніше поговоримо про імерсивні технології. Імерсивні технології, вони включають в себе доповнену реальність, віртуальну реальність і відео 360. Чим воно все відрізняється? Імерсія та занурення. По-перше, ця технологія стала, вона досить нова, і вона більш застосовується там, де є певні гроші, тобто це реклама, бізнес. До освіти я не можу сказати, що це так широко використовується зараз, і створення освітнього контенту потрібно задіяти не одну людину, а це кошти. Але можна спробувати використовувати вже те, що зроблено, а тим самим показати можливість такої технології, і учні, можливо, старших класів, вони забажають створити щось самостійно такого плану. Чим відрізняється доповнена реальність від віртуальної реальності? Доповнена реальність – це коли ми нашаровуємо якусь віртуальну інформацію в реальний світ. А віртуальна реальність – це коли ми не бачимо реального світу, вся інформація, яка нас оточує, вона віртуальна. Чому така для нас, скажімо, різниця дуже істотна? Це на чому ми можемо це демонструвати? Ну, скажімо так, що доповнена реальність – будь-який гаджет, і вже ми можемо використовувати цю технологію доповненої реальності в освітньому процесі. Тоді, як віртуальну реальність, нам потрібно, щоб це були окуляри віртуальної реальності, а краще, щоб вони були автономні, щоб ми не було під'єднано до розетки, до джерела живлення, і могли вільно рухатися і вже виконувати ті завдання, які пропонують цей чи інша платформа або створений продукт.
які елементи, яку інформацію ми можемо нашаровувати. Найпростіше – це текст, звук, зображення, відео, а найцікавіше – це 3D-об'єкти, і щоб ці 3D-об'єкти були ще інтерактивні, тобто щоб ми з ними щось могли робити. Основними, найбільш поширеними принципами роботи доповненої реальності – це географічні координати завдяки зв'язку із супутником, тоді потрібно, щоб ваш гаджет постійно був під'єднаний до мережі інтернет і ви знімали інформацію. Одна з таких найпоширеніших ігор – це була Pokemon Go. Зараз дуже активно використовуються мобільні додатки для туристів, тобто ти можеш подивитися, що знаходиться поблизу тієї чи іншої локації, тієї чи іншої вулиці, і ти знаєш, що тобі потрібно, куди тобі потрібно податися. Другий напрямок – як можна створити принцип роботи доповненої реальності, це коли камера гаджету, смартфону або планшету буде реагувати на ключове зображення або ключовий об'єкт. Ну, з 3D-об'єктами трішечки важче, тому що потрібно розуміти, що з кожного кута потрібно це все задати програмі, щоб вона зрозуміла, що це і є цей ключовий об'єкт. А ось з 2D-зображення, тобто малюнки, це працює досить гарно і не потрібно робити багато, прописувати в програмі моментів цих. Де це вже використовується? Ну, досить активно використовується в музеях, галереях, а також і в деяких освітніх програмах. Ну і безпосередньо я хочу перейти до практичних інструментів, які дійсно працюють, вони працюють безкоштовно. Принцип дії такий. Більшість ресурсів, скажімо так, не більшість, всі ті ресурси, які я винесла в цю презентацію, вони для Android. Ну тому що в мене Android і я не можу ділитися неперевіреною інформацією, як то кажуть, тому я перевіряла тільки для Android. Якщо у вас Apple, то потрібно подивитися, чи працюють ці мобільні додатки на цих пристроях. Air Solar System, і це 3D-модель сонячної системи, таких мобільних додатків досить багато. Принцип такий, вам потрібно роздрукувати ключове зображення. Цей автор надає безкоштовно це зображення, ось ви бачите, ця літера S, яка тут знаходиться. А вам потрібно її роздрукувати. Так, і зображення у будь-якому випадку, навіть якщо дають кольорові, вам не обов'язково друкувати кольорові. Тобто на чорно-білі теж буде все спрацьовувати. Там є ключові точки, на які буде сканувати камера гаджету, і 3D-модель буде з'являтися на екрані вашого гаджету. Тобто ви завантажуєте мобільний додаток, посилання є, роздруковуєте ключову картинку, вона є або в мене в посиланні, або в рекомендації до цієї програми прямо у Google, у цьому Play Market. Вмикаєте додаток, спрямовуєте і отримуєте 3D-модель на планшеті або мобільному телефоні. Далі мобільний додаток, абсолютно все безкоштовно, iSolar System AR. Він працює з підручником, підручник англійською мовою, але ключові зображення з цього підручника ви можете знайти на сторінці мого блогу. Переходьте, завантажуйте, роздруковуйте, і теж буде 3D-моделі сонячної системи та кожної планети окремо. Далі така програма Clever Books Space. Тут ви можете зібрати модель ракети, зробити запуск, подивитися. Ну, все підписано англійською мовою, але можна інтегрувати, скажімо так, і вивчення, як називаються ці частини ракети англійською мовою.
Далі для астрономії Star Chart, я думаю, ви вже користувалися, він працює і з технологією доповненої реальності, як і GPS-координати, потрібно навести мобільний додаток на зоряне небо і подивитися, там є декілька функцій, можна спостерігати, які зорі будуть в даний час. Далі Star Walk 2, цей мобільний додаток теж працює з технологією GPS-координат. Ну, можна використовувати на уроках астрономії. Далі цей мобільний додаток PhysicsAR, декілька є ключових зображень по присвяченому магнетизму. Ось мобільний додаток, який розробили на кафедрі фізики кристалів, Electricity AR. Ідея була така, щоб піти далі і збирати з елементів електричні кола, але не вистачає часу. І поки буде залишатися в такому вигляді, рекомендую використовувати для дітей 8 класу, для того, щоб познайомитися умовні позначення, як, і як виглядають 3D-моделі цих умовних позначень в реальності. Також є аналогові прилади, амперметри, вольтметри з різною шкалою, і можна використовувати для того, щоб визначити ціну поділки даного предмету, даного прибору, а також зняти покази, там можна рухати цю повзунок і буде стрілочка змінювати своє положення, вона буде змінювати дискретно і значення будуть завжди однакові. Тобто ви будете знати, чи правильно, чи неправильно дитина написала, зняла ці показання цього прибору. Ну ось були відгуки на уроках вчитель фізики Людмила Ковальова. Тестувала цей мобільний додаток, що було приємно, що майже на кожному телефоні він працював і не було ніяких глюків. Що ідея така, щоб цей мобільний додаток працював і без під'єднання до мережі інтернет. Тобто один раз ви під'єдналися, завантажили його, і вже потім ви не прив'язані до інтернету, і це неважливо, яка швидкість. Ключові зображення у вільному доступі, будь ласка, роздруковуйте, дивіться. І що ще, якщо ви ключове зображення закрили, наприклад, долоною, то можна зробити, ну, сама 3D-модель, вона не зникає. Ну, ось такі 3D-модельки і ось аналогові прилади, і можна знімати показання цього прибору. Ну, це було посилання на нашу цю роботу. Далі. Було розроблено ще декілька мобільних додатків, принцип дії такий же самий. Завантажили один раз, потім все буде працювати без того, щоб під'єднати до мережі інтернет. Потрібно роздрукувати ключові зображення. Мобільні додатки наступні. Це мости, хмарочоси і віртуальний музей винаходів Леонардо да Вінчі. Всі ці мобільні додатки створювалися для роботи нашого клубу, і більш детальніше, як вони використовувались, і плани, ми плануємо провести ще одну зустріч з темою освіта, практичний досвід роботи клубу Science Around Us, і я думаю, більш детальніше можна там зупинитися, але я ось покажу, як це безпосередньо працює на наших заняттях. Ми виконували практично таке завдання – створити модель катапульти, перетворення енергії пружно деформованого тіла у кінетичну. І дітки потім проводили змагання, визначали дальність польоту цих кульок, а також
роздивлялася, як 3D-модель безпосередньо приладу, який створив Леонардо да Вінчі. Учні старших класів, вони можуть вже безпосередньо прийняти участь для того, щоб створювати такі 3D-модельки. Хмара Чуси – це наступний мобільний додаток. Ми проводили день відкритих дверей, і учням старшої школи було запропоновано поділитися на дві команди, було надано декілька аркушів білого паперу, і завдання було побудувати найбільший хмарочос. І мобільний додаток «Мости». Ми вивчали типи мостів, які існують, і так, тут відео є. Ну, я думаю, що ви можете перейти за посиланням і подивитися, якщо вам цікаво, як відкривається Тауерський міст. А практичною складовою було запропонувати свою модель моста, ну і потім ми ці моделі на міцність випробовували. Було таке завдання – втюг із аркуша паперу побудувати міст, щоб він максимально був міцний. Там, мабуть, 5 кілограмів можна було навіть утримати. Такі всі ідеї ми намагаємося презентувати на конкурсах або якихось заходах для того, щоб у дітей з'явилася мотивація прописати те, що вони зробили, поділитися. І якщо є очна або дистанційна зустріч, то презентувати свою роботу. Ми брали участь у інженерному тижні. Неймовірно захоплюючі завдання можна виконувати з учнями різного віку і потім ділитися у соцмережах, потім збирати якісь подобайки. Це заохочує дітей, мотивує, що їх праця цікава суспільству. Вони слідкують і потім діляться, яка робота найбільш сподобалась, тобто досить таке жваве обговорення. Також ми подавали 2 роки практичний досвід роботи цього клубу на Лумастарті, це фінський такий конкурс, ми двічі були переможцями всеукраїнського конкурсу «Лумастарті», а потім в міжнародному конкурсі ми посідали 2-е місце глядацьких симпатій. Було проголосовано майже, ну, на 2-му місці ми були з нашим проєктом. І спробували з дітьми податися на конкурс «Science on Stage». І діти були задоволені, робили відеоролики. Оце все практичний досвід роботи, самостійної роботи, роботи у команді. Вони приносять ідеї, вони це роблять, переробляють. І наприкінці ми маємо продукт, який ми з радістю презентуємо аудиторії. Далі. Доповнена реальність. Було запрошено мене бути науковим консультантом в величезний такий проєкт, який відбувався сумісно з фірмою Flex Reality, Київосвіта та Харківський Карязінський університет. Ну, я думаю, ще якісь організації брали участь в цьому проєкті, створення такого додатку, який би охоплював усі предмети, не тільки фізика, які були наповнені віртуальними дослідами. І ці досліди, ідея була створення як у доповненій реальності, так і у віртуальній реальності. Для того, щоб скористатися лабораторією віртуальної реальності, потрібно мати спеціальне обладнання, таке як, наприклад, шолом віртуальної реальності.
для того, щоб провести такі віртуальні досліди у класі, потрібно мати тільки мобільний телефон або планшет. Ключовими картинками ідея була така, щоб це були підручники з того чи іншого предмету. Ну, наразі створено для кожного класу по 40 експериментів з фізики. І на сьогоднішній день закінчується тестування вже 11 класу цих експериментів. А зараз є в доступі, я так розумію, фізика 8 клас. Я прописала у посиланні, як вам можна звернутися. Я виступала в ролі наукового консультанта тільки, а умови використання цього мобільного додатку вам більш детальніше нададуть у Київосвіті. У них змінюються ці умови, але якщо ви напишете, що є бажання протестувати з вашими дітьми цей мобільний додаток на уроках фізики, то я думаю, що доповнену реальність ви можете отримати код для того, щоб побачити і показати дітям, як змінюється навчання на сьогоднішній день. Що стосується віртуальної реальності, ну, на жаль, це технологія, вона ще далеко для того, щоб вона була у кожному класі, тому що, ну, обладнання воно не дешеве, скажімо там так, і потрібно, щоб ми мали і обладнання, наприклад, шолом віртуальної реальності, і створений продукт. І є бажання так, щоб цей створений продукт було озвучено українською мовою. А як правило, ми маємо англомовні у кращому випадку ці продукти і тільки демо-версія у безкоштовному доступі. А якщо вам подобається, то, будь ласка, вже потрібно сплачувати певні гроші. Але це, думаю, що проблема, ну, не вчителя. Я думаю, що якщо заклад або місто ну, мають можливість покращити освітній процес, то вони про це, думаю, запланують такі витрати в освітньому процесі. Але можна мати уяву про те, що таке є, і воно працює. Ну, тобто бути знайомим, як то кажуть. Які є платформи і проєкти віртуальної реальності. Можна подивитися невеличкий такий ролик віртуальної реальності в освіті. Ідея технології віртуальної реальності мені подобається чим? Тим, що можна моделювати як різні масштаби. Тобто ми можемо зануритися на мікрорівень або макрорівень. І ці процеси, які, можливо, учень або студент, який має, ну, не досить гарну уяву, або не досить розуміє, ну, скажімо так, багато процесів у фізиці, що і ми не розуміємо, як вони там відбуваються на мікрорівні. Але певні такі, як так можна сказати, шаржі на процеси ми можемо змоделювати. І якщо по цьому шаржу ми можемо пізнати людину, якщо по цій моделі ми можемо проаналізувати це чи інше явище, то я вважаю, що ця модель буде, ну, досить успішною. Ну і було розроблено віртуальний простір кафедри фізики кристалів, можна детальніше подивитися. Я не буду ці відео зараз вмикати. Так, не буду, а воно вмикається. Не буду. Так, я хочу перейти на інший слайд. Ага, я зробила що? На дошці Padlet зібрала усі, ну,
матеріали, з якими я знайома і які я дійсно перевірила, що вони працюють, тож воно зібрано і ви можете подивитися, де, що і як, і задати вже конкретне запитання до мене, якщо вас щось зацікавило в цій технології. Яку користь можна отримати від цих нових технологій? Ну, заняття більш інтерактивні і візуалізація. От візуалізація, мені здається, це найкраще, що ми маємо додатково з цими технологіями. Ну, модельний опис явища, але потрібно ж правильно розробити цю модель. Знайомство з сучасними технологіями і можливість опановувати. Якщо ми бачимо цю технологію, то хтось її зробив, тоді виникає питання, а як, а чому, а де? Іде пошук ідей, і учні старших класів можуть опановувати і розробляти такі мобільні додатки самостійно. Це командна робота. Я показую досвід, що вкрай важко зробити продукт самостійно. Це можливо, але це більше часу, і одна людина потрібна бути на усіх напрямках. Якщо це командна робота, то хтось займається дизайном, хтось прописує, хтось створює план, хтось пише сценарій і таке інше. Тобто усі займаються і народжується спільний продукт. Ну, оцінювання оцінюємо ми вже створені проєкти завдяки участі у конкурсах. Це спонукає нас мати нові знайомства, і в процесі знайомства ми знаходимо нові ідеї і нові проєкти. Ну і навчаємося на практиці. Це найбільш актуальне на сьогодні, мені здається. І остання частинка нашої зустрічі – це онлайн-ресурси для фізиків. Я думаю, що з багатьма ресурсами ви знайомі. Я зібрала їх тут в цій презентації, які ресурси я використовую для своїх занять у клубі Science Around Us. По-перше, це... Вибачте, я не бачу чату, якщо там є питання, то ви мені лучше в голос задайте. Тому що не бачу, в мене тільки презентація. Поки що в чаті питань немає, я думаю, як закінчите, ми тоді надамо можливість і... До вас звернеться, добре? Дякую. А то я дивлюся, там 26 є, а чого я не знаю, можливе питання. Що я рекомендую? Було створено віртуальний STEM-центр Малої академії наук України. Тут не тільки по фізиці, по всім предметам, але фізика представлена досить на високому рівні. І якщо є бажання, ви не знайомі, то потрібно просто зареєструватися. Усі матеріали безкоштовні і є дуже класні методичні рекомендації, як користуватися трекером. Ну, скажімо так, коли я опановувала трекери, у мене була або, ну, перше, що я знайшла відео, це італійське було, італійською мовою, а потім я знайшла англійською мовою. І мені викладач цього віртуального центру пише, що ось моє відео українською мовою. Я йому була так вдячна. І вони оновлюють і додають нові розробки. Тобто дуже рекомендую. Ну, я розумію, що, я думаю, з фет-симуляціями кожен з вас знайомий. А ось, не знаю, фізичні симуляції в школі, це, мені здається, Чеська Республіка, викладач розробив і переклав декілька мовами, і ці версії на браузера Chrome або Mozilla можна абсолютно безкоштовно дивитися і показувати. А якщо є бажання вже на мобільний телефон завантажити, то там вже є якісь платні послуги. Але для того, щоб показати цю модель, інтерференція хвиль, мені дуже сподобалася ідея. Ну, багато чого. Для того, щоб дитина розуміла, про що йдеться мова, потрібно
показати і не 5 хвилин не розмовляти, що там відбувається. Далі ось інтерактивні лабораторні роботи, там їх небагато, 2 або 3. І онлайн-симуляції на Сімпоп, ну, не можу сказати, що мені подобається, якщо є ФЕД, то навіщо це, але там англійською мовою є, і, можливо, щось можна, якусь інформацію все-таки взяти з цих симуляцій. Для знайомства, не для використання, для того, що таке є, скажімо так. А далі от в STEM-лабораторії MANLAB з'явилася нова така опція, і я була на конференції, познайомилася з цією новою ланкою, був майстер-клас, називалася «Фізика у смартфоні». Ми використовували цю програму з дітьми, це німецька програма, «Псі Фокс». Мабуть, ніколи не чула, як вона вимовляється, але дуже класна застосунок, він в мене є на мобільному телефоні, але для цього застосунку розроблено лабораторні експериментальні практичні роботи. Ну, лабораторними їх не можна, практичні такі роботи. Є опис, є завдання, тобто ви просто даєте дітям посиланнячко, вони роблять, і вам прислали. Тобто, ну, майже ви нічого не розробляєте самостійно, використовуєте те вже, що є. Так, YouTube-канали, я думаю, що ми з цим карантином познайомилися з всіма каналами, які є, а якщо щось не було, то завели власне і таке інше. Ось, ну, зрозуміло, що Павел Віктор це досить ґрунтовно викладений матеріал з фізики, і мені здається, що ну, так, російськомова, але він працює російськомовний ліцей. Ну і тут також нова школа, підготовка до ЗНО 11-10 клас, 10-8 хвилин ролики, досить непогані українською мовою. Фізика – це просто. І такий канал «Гета Клас» – це Новосибірськ. Вони створили цей канал досить давно, але ось з часом, я так розумію, карантину, він вибухнув. У них були завжди дуже класні ролики, пояснення. Вони були мультиплікаційні такі зроблені, тобто приємно дивитися, але російською мовою. Були перекладено декілька роликів «Цікава наука українську», але там щось не знала, залишається російською мовою. Так, все українська школа онлайн, фізика, ну, Альф, багато є симуляційного такого відео, можна використовувати. Мені подобається фізикс відео з Баї Євгені. Але англійською мовою. Можна давати завдання, щоб перекласти, але відеосимуляції досить цікаво зроблені. Можна подискутувати, чи згодні, чи не згодні, і таке інше. Ну, топ-школа фізика, мій клас, так, щоб було. Ну і запрошую підписатися на мій канал. Напрямків багато. То я не ютубер для того, щоб вести канал, а я ділюся тим, що я маю. Провела лекцію, ось вам лекція, провела якийсь конкурс, ось це презентація цього якогось нашого продукту, ознайомилася з доповненою реальністю. Питання? Підійди туди, будь ласка, записуйся. Тобто імерсивні технології, STEM освіта, фізика для дітей, кафедра фізики кристалів, фізичний факультет, дислокаційна теорія міцності і пластичності, безпосередньо мій фаховий спецкурс. Ось ці питання, які розглядаються на цьому каналі. Ну і плюс додаю усі наші зустрічі з вами, якщо є така можливість.
Далі матеріали до занять – це можна як запропонувати домашні експерименти. Ми використовували, робили з маленькими дітьми, ну, це більш, ще у них фізики немає. А з старшими дітьми ми проводимо заняття англійською мовою і вивчаємо основні, ну, скажімо так, розуміння фізичних процесів. Ось. Ну, які додаткові ресурси? Мій клас досить гарна платформа, але не всі можливості безкоштовні. Можна використовувати як опорні конспекти. Зараз створено базу ресурсів. Я думаю, ви, можливо, вже знайомі з паном Іваном Івановим. Ідея класна, тобто залучено багато фахівців, вчителів, які наповнюють по різним предметам. Все це абсолютно безкоштовно. Хто чим користується, той на те й посилається, що, ну, я вважаю, що це досить суттєво. Тобто матеріал, як правило, відібрано, тобто, що можна пропонувати. Далі мозаїк 3D-сцени фізика. Мені дуже подобається цей ресурс. Три сцени безкоштовно можна кожного дня передивлятися. Ну, захоплююче зроблено і дуже-дуже класно і графічно. Ну, все класно. Каталог електронних ресурсів. Шкільне життя, уроки фізики, презентації фізики, мрія, презентація фізики. Ну, ось те, що можна запропонувати додаткові ресурси для того, щоб зменшити час підготовки до занять. Тести, інтерактивні заняття, ну, всім відома «Всеосвіта на урок». І є такий ресурс, не знаю, користуєтеся ви чи ні, онлайн тест-пад, мені подобається. Деякі тести досить добре зроблено і не потрібно переробляти. Клас тайм повністю завантажена усі ЗНО з фізики. Мені подобається платформа Senec, але вона англійською мовою є. Багато уроків розроблено за STEM-підходом. Можна спілкуватися з викладачами, але робоча мова англійська. Відомий Learning Apps, я думаю, всім знайомим. І Life Worksheet можна використовувати, створювати інтерактивні робочі аркуші по навіть PDF або малюнок можна завантажити, надавати. Посередньо в чому ми беремо участь, це інженерний тиждень. Розглядаємо ТЮФ, але не професійно. Мій колега Майзелєв Захар, він працює у аудиторії поряд зі мною. Вони займаються кожного року. Вони виходять на міжнародний рівень. Це дуже класно. Спілкуємося, але у нас абсолютно не цей рівень. Ми просто знайомимося з тим, що пропонують цього року і основні моменти, на що звернути увагу, від чого починати розкручувати цю чи іншу задачу, але ми не заглиблюємося у модель, ми не створюємо експеримент, ми не моделюємо. Це більше, так, ну, не на це у нас не так. Так, і діти в мене молодшого середнього шкільного віку. Сайт всеукраїнських вихідних персоналізаторів. Я думаю, що усі школи беруть участь у цьому конкурсі. А також, можливо, не досить відомий «Наука на сцені». Нас запросили взяти участь у цьому конкурсі минулого року. Було дуже цікаво. Ми спілкувалися дистанційно минулого року. Це було
журі із декількох країн. Ми презентували онлайн свій проєкт, і за результатами було відібрано декілька проєктів з України, і планується очна зустріч вже наступного року у Празі. Ми пройшли, що буде далі. Поділюся, не знаю, ніколи ще не брали участь на міжнародному рівні у цьому конкурсі «Наука на сцені». Ну і Лума Старті, ми вже 2 роки поспіль беремо участь в цьому конкурсі. Ну, про що я кажу? Я кажу про те, щоб діти могли презентувати себе. Як правило, ми усі, не тільки діти, і ми, і ви, ми робимо величезно. Просто величезну роботу. Але коли підходить до того, щоб презентувати себе, от тут у нас якісь проблеми починаються. Ми якось все зменшуємо, якось все так дуже-дуже-дуже скромно намагаємося це дати. Ні. Якщо робота зроблена, то потрібно презентуватись і вміти презентувати. Ось я вчусь у своїх дітей, тому що вони вже не такі, як ми. І я думаю, що це класно, коли ми можемо вчитися, різні покоління. І мені приємно, коли мої діти навчають мене чомусь, які приносять якісь ідеї, давайте ми тут зробимо так, це буде. Ну, кожна наша зустріч є щось. Для себе беру обов'язково. Я думаю, що і вони теж щось беруть. Ось. Ну і що ще було створено? Було створено дошку Padlet. Я переглядала сайти вчителів. Я кажу, що ми робимо багато. Є безліч дуже-дуже корисних матеріалів. Але вони якось не представлені широкому загалу чомусь. Ось я на цю дошку винесла декілька сайтів, де я знаходила досить цікаві такі ідеї і розробки, які, можливо, вам будуть у нагоді. Якщо ви знаєте якийсь сайт, можливо, ваш, можливо, якийсь ресурс, який ви використовуєте безпосередньо, практично, будь ласка, поділіться на цю дошку. Ну, я вже не пам'ятаю, вона в мене відкрита чи вона в мене не відкрита. В общем, якщо щось не відкрите, ви пишіть, я все відкрию. Я завжди кажу, що потрібно після кожної зустрічі щось мати на руках. Ми ж час якийсь провели, то потрібно щоб щось можна було помацати. Ну, на цьому я завершую свій монолог. Мені б дуже хотілося, щоб був діалог, але ось такий монолог. Приєднуйтесь, будь-яка соціальна мережа, пошта, все відкрите до спілкування. Чекаю на ваші запитаннячка.